Державницька політика підтримки та розбудови освітніх установ – це архіважливий внесок у розвиток держави та майбутніх поколінь. Освіта – це осередок, де формується поняття суспільства, соціуму та народу. Саме тому модернізація освітнього середовища, створення кращих умов для навчання дітей – це одне з головних завдань обласної влади, вважає голова Закарпатської ОДА Олексій Петров, який днями проінспектував завершення будівельних робіт початкової школи та дошкільного навчального закладу у селі Кіриші, що в місті Хуст. Все це відбувалось в рамках офіційного робочого візиту. Відвідали дошкільний навчальний заклад і школу першого ступеню населеного пункту Кіріші Хустського району. Школа, яка будувалася, точніше, дитячий садочок будувався з нуля, з 18-го року. Держава перерахувала більше 10 мільйонів на ДНЗ. І ми плануємо в рамках того календарного плану, який є, здати його 1 вересня. Здати це нам разом із школою дасть можливість збільшити кількість місць на 260 місць. В рамках єдиної стратегії Міністерства освіти створюємо належне, гідне освітнє середовище для наших діточок. Я бачив на власні очі, перевірив, наскільки комфортно, сучасно забезпечені інтернетами, актовою залою, музичною залою, школа, дитячий садочок, який, на щастя, дасть можливість з 1 вересня запрацювати і дати можливість мешканцям населеного пункту Кіриш, які до цього не мали гідних умов, да, отримувати послуги з навчання. Разом з обласними депутатами, районним і міським керівництвом та депутатами різних рівнів очільник області ознайомився з результатами будівництва. Сьогодні цей об'єкт повністю готовий до введення в експлуатацію. І є хороші сподівання, що місцеві діти вже в цьому році розпочнуть тут навчання. Роботи повністю завершені, ми вже нічого не доробляємо, хіба є якісь недоробки, нам показують перевіряючі, підказують, де ще має бути, що ще має зроблено. Отаким чином, кошти ми зараз не витрачаємо на цей об'єкт, тому що там усі закупки проведені, все готове, розкладене по місцях, готове до прийому дітей. Відповідно до законодавства України, це буде школа першого ступеня, у складі якої буде працювати дошкільний навчальний заклад. І, відповідно, оскільки харчування є і там, відповідно, є харчоблок. Школа на сьогоднішній день має 52 дітей, вона готова і більше прийняти. Як для початкової школи, це дуже непоганий показник. І я думаю, що вже у такому приміщенні жителі Кіриш захочуть віддати своїх дітей тут у Кіришах, тому що дуже багато початківців навчаються у міських школах. Правда, батьки працюють, відповідно, підвозять їх туди, і в нас є підвізи з Кіриш, тому, напевно, таким чином садочок. Готовий, 4 групи садочка, готові приймати по 25 дітей, це норматив, відповідно, 100 дітей ми готові. Взагалі, сам комплекс по технічних умовах, по всьому, розрахований на 120 дітей. Але місця там вистачить при необхідності і на більше. Кіришська школа та дитячий садок – це ще один яскравий приклад, коли держава переймається найголовнішим, а саме підростаючим поколінням. І дуже позитивно, що подібних хороших освітніх проєктів на Закарпатті і, зокрема, на Хущині стає дедалі більше.